Це історія про хлопчика, якого всі вірили, і всі думали, що він буде відомим художником, але ось на протязі його творчості, на протязі його життя, йому важко то вдавалося. І це говорить насправді про те, що мистецтво – це такий доволі сумнівний простір, і ти ніколи не знаєш, коли ти будеш влучним, і єдине, що завжди буде працювати, це наскільки твоя мова стійка, доступна, чесна, і людина може її побачити.